Зрублені дерева, перерита з обох боків дорога. Такою зараз бачать вулицю Симоненка мешканці. Комунальники проводять підготовчі роботи, а вже через 2-3 дні розпочнуть основні. Виймаються бордюри, знімаються турнікетне огородження, значить, водоканал і теплові мережі замінюють свої водопровідні мережі і теплові, проводиться ревізія. Також встановлюється вуличне освітлення нове. Буде і проведено і розбирання і дорожнього одягу, буде виправлення профілю чорним щебенем 8 сантиметрів, потім буде нижній шар асфальтобетонного покриття сантиметрів 8 і верхній шар асфальтобетонного покриття 5 сантиметрів. Незважаючи на реконструкцію, комунальники планують максимально зберегти дерева. За попереднім планом робіт їх мали вирубати до півсотні. Зараз вносять поправки у проекти, щоб дерева зберегти. Ми хочемо максимально зберегти існуючі зелені насадження. Без цього неможливо провести реконструкцію. Проєктант враховує наші побажання і так далі. І зараз через то трошки десь поправляється вісь для того, щоб зберегти максимально зелені насадження. До зими відкладати ремонт не будуть, заспокоюють комунальники тернополян. Кажуть, максимум місяць і рух вулицею Симоненка відновлять. Зараз у надзвичайних випадках рекомендують користуватися міжбудинковими заїздами. Тут трошки є затруднений проїзд до двох будинків, а остальні будинки, значить, може бути доїзд вільний по внутрібудинкових проїздах. Тобто тут є по низу йдуть внутрібудинкові проїзди, і мешканці, скажімо, тут до нас таких претензій не пред'являють щодо проїзду. Ширина проїжджої частини до ремонту була 7 метрів 15 сантиметрів. Після реконструкції обіцяють ширину дороги 10,5 метрів. На даній вулиці буде дві смуги руху, але при тій існуючій ширині і теж було дві смуги руху, але 7 метрів – це були і смуги по 3,5 метри. А зараз і смуги будуть мати по 5,25. Громадський транспорт, який буде заїжджати в кишені на зупинку, він ніяк не буде перешкоджати руху інших транспортних засобів. Всього на ремонт вулиці Симоненка витратять 5 мільйонів 900 тисяч гривень. За ці гроші планують реконструювати та розширити дорогу, замінити водопровідні, теплові мережі та вуличне освітлення.